Продати не можна відмовити. Кому у цьому реченні продавці деяких львівських алкомаркетів ставлять там, де їм вигідно. У самісінькому центрі Львова пізнього вечора пробуємо купити оковиту. Вистоюємо довгу чергу і ось він, момент істини. Без жодної мороки та зайвих питань два мерзавчики у нас в руках, так би мовити, для розгону. Тепер у відкриту йдемо і питаємо, чому ж навіть після 22-ї нам дали розігнатися. І з самого початку діалог не пішов. Ні, насправді продавати не можна. А з дозволу тільки власника. Продавати можна з дозволу власника? Ну. Горілку можна після 10-ї продавати після 10-ї? Можна з дозволу власника. Дзвонити до нього? Ні, та я вас питаю, не можна. Не знімає мене, що там не знімає. Виходьте. А, тобто ви завжди так продаєте? Виходьте, кажу. Ну давайте ви нам скажете, чи завжди так продаєте, і ми виходьте, так виходимо. Виходьте, я сказав. Тобто завжди? Я сказав, виходьте. Я чув. З дозволу власника. Наполегливий дядько у формі все ж взяв верх, і ми йдемо з горілкою та новою інформацією. Виявляється, якщо власник дозволив, то продавати алкоголь можна, коли заманеться. Вирушаємо поповнювати свій арсенал вже в іншому магазині. Тепер беремо півлітра. І знову успіх, і знову йдемо питати, чому ж закон на алкомаркет не розповсюджується. Я з ним не буду розмовляти. Чому? Чому я з вами маю право розмовляти? Можете розмовляти з інакшими людьми. Ясно. А ви завжди продаєте горілку, чи я вам просто сподобався? А як ви думаєте? Можливо, сподобалось? Врешті дівчина переконує, продавати алкоголь має право коли завгодно. По документах мінімально. Алкошопи на проспекті Шевченка та князя Романа належать одному власникові. Мережа крамниць «Алкосвіт» – систематичний порушник. За 3 роки з ними так і не змогли домовитись. Я навіть особисто і інші працівники мали особисто з керівником цього підприємства розмову. Ми його уклінно просили дотримуватися рішення, ми уклінно просили не здійснювати взагалі діяльність цілодобово. Раз є зафіксований факт, будуть складені протоколи, будуть відправлені вони на адмінкомісію, будуть накладені штрафні санкції. Цьогоріч під час рейдів 14 разів штрафували крамниці-порушники. Ми ж також скеровували подання. Для того, щоб заборонили даному підприємцю, щоб вирішили питання про те, щоб він міг або відповідні години йому встановили реалізації даних спиртних напоїв, або навіть переглянули питання щодо взагалі функціонування даного торгового об'єкта. Та, здається, для власників алкомаркетів заплатити 1000 чи 3000 гривень санкцій незатратно. Попри рейди вони і далі продають спиртне у нічний час. Ольга Зеліско, Віталій Кулачковський, Віталій Дорож. Головні новини Львова.